Доброго вечора, пане президент, пане прем'єр-міністр. Мене звати Юліана, я студентка географічного факультету. Я з Рівненської області. Велика Британія – одна із провідних країн, які заклали основи євроатлантичної єдності. І сьогодні Україна намагається приєднатися до Європейського Союзу та НАТО. Чи моє питання до прем'єр-міністра, як відомого політика і державного діяча світового рівня, я хотіла б запитати, чи могли б ви порадити нам щось в плані євроатлантичної інтеграції? І де ви бачите наше майбутнє місце в світових глобальних процесах? Дуже дякую. Дуже дякую за питання. Я думаю, що українці кожного дня доводять, що ви заслуговуєте, щоб ваша доля, ваше майбутнє, ваше покликання полягає в тому, щоб бути в структурі євроатлантичної архітектури безпеки. І саме тому, що Путін бачив, що українці обирають демократію, свободу, і він відчував, що вони стали на шлях, який веде від Москви, від Росії, і тому він вирішив, що не можна це терпіти, і треба показати приклад. І тому, я думаю, Україна – це прекрасна дуже країна, але повертаючись до моїх попередніх слів, тут можна сказати, що можна підійти по-іншому, що ми могли мати світ, в якому Україна матиме гарантії безпеки, але це не будуть гарантії НАТО. Але зараз, я думаю, зрозуміло, що це фундаментальна помилка, що ви можете дозволити якусь невизначеність. Заради стабільності та миру повинна бути чіткість. Має бути чітко зрозуміло, яким є положення України, і абсолютно ясно, що якщо Україна не в НАТО, то буде ще гірша війна. І це трагедія для українців, це трагедія для російських солдат, яких вбивають в цій беззмістовній війні. Це тому, що Україна не в НАТО. Логічно, є лише одне вирішення. Коли це все закінчиться, Україна має потрапити в НАТО і в ЄС так само. Там ми для вас залишили місце. Там є простір. Ми в Британії обрали інший шлях. Однак ми також підтримуємо і те, щоб ви були членом ЄС. Дуже дякую. Якщо я міг би коротко відповісти на питання, на ваше питання, на те, що Борис сказав, я думаю, я маю бути чесним. Я думаю, що, на жаль, я мушу сказати, що щодо нашого майбутнього в НАТО, я думаю, найкраще спосіб виграти, перемогти, і перемога, і на наступний день ми будемо в НАТО. Хотілося б бути там раніше, але так склалася ситуація, ми про це вже говорили, ми подумаємо, які ще можна зробити кроки. Доброго дня, мене звуть Зубрія Анастасія, я студентка 4-го курсу Інституту права. Шановний пане президент, усі останні 11 місяців ми спостерігаємо, як увесь цивілізований світ допомагає Україні, Збройним силам, енергетичній системі, економіці, гуманітарно, усіляко. І Україна теж, в свою чергу, робить усе можливе для подолання світової продовольчої кризи. Одним з прикладів таких проєктів є ініційований вами проєкт Grain for Ukraine. І моє питання полягає в тому, що, на вашу думку, ще Україна може запропонувати світовій спільноті для сталого систематичного розвитку людства? Дякую. Що ще ви маєте на увазі? Які ще ініціативи? Так, я маю на увазі, який ще внесок, які у вас ідеї, можливо, є? Я вам скажу відверто, десь нещодавно я відповідав на запитання, хтось сказав, що ми бачимо з Європейського Союзу, ми бачимо, які реформи ви робите, чи ви хочете робити, або на процесі, або ви на шляху, і тощо. І хтось з прем'єр-міністрів сказав, Україна зробила найбільшу реформу в Європі, вона її об'єднала.
Я вважаю, що так, воно і є. А вже ж це ціна, вартість дуже висока через цю війну. Але ми об'єдналися всередині, дали сигнал, ми воюємо за спільні цінності, і всі це побачили. Всі це високо цінують. Наше кандидатство – це ще раз високовартісний процес вийшов. Через кров тощо, але наслідки вони саме такі. На жаль, що така висока ціна. Але тим не менш, наше кандидатство – це те саме. Люди реально побачили. А ось про що? А ось що значить бути міцною європейською державою. А всі однозначно, всі разом, всі вийшли і ви бачили самі все це. Бачили, хтось з вас це робив, голіруч зупиняли ворога. І це важливо. Я вважаю, ми це зробили. І це нам відкрило, до речі, це нам відкрило в Євросоюз шлях. Друге, це нам відкрило реальне розуміння, що таке стандарти НАТО. Зараз ми бачимо, всі країни НАТО бачать, що таке натівська зброя. Всі бачать, що таке підготовлений український воїн. Всі бачать, який результат це приносить. Спільна праця цієї, так, новотехнологічної зброї або цієї зброї і наших військових. І я вважаю, так, на жаль, що це війна, трагедія, але це також відкриває шлях і нас точно хочуть бачити в НАТО, але дуже довго, ну, не всі ще бачать. Скажімо так, але ми туди дійдемо. Grain from Ukraine. Ми повинні постійно боротися за ті держави, які вагаються. І це, я вважаю, задача для мене, для мого офісу, для нашого Міністерства закордонних справ. Об'єднати максимум зусиль. Ми об'єднали європейські держави, так воно і є. Ми об'єднали держави, які в ЄС і які поза ЄС, які є на європейському континенті. Ми почали працювати з державами, які, на жаль, мали великий інформаційний вплив, багаторічний. І нашу, скажімо так, українську неувагу до деяких континентів, чи недоувагу, скажімо так. А зараз нам потрібен їх вплив. Нам потрібна їх підтримка, нам потрібно, щоб вони підтримували формулу миру, нам потрібно залучення, щоб ізоляція Росії була не тільки санкціями, а реальною дипломатією, яку ви тут вивчаєте. І це дуже-дуже важливо, і тому нам потрібно щоденно працювати над ініціативами. Grain from Ukraine. Що це? Це допомога людям, боротьба з голодом? Так. Це дипломатична зброя? Так. Ніхто вже не може сказати, що Росія годує світ. Ні. А що через те, що Росія заблокувала Чорне море, людство перед голодом, всі кажуть. Ми розблоковуємо цей голод з нашими партнерами і даємо людям українське зерно, всі кажуть. Таких ініціатив потрібно дуже багато, щоденно. Немає кількості таких ініціатив, потрібно 10, їх 2, 8, немає цієї точної кількості. Вони потрібні постійно, допоки ми не переможемо. Дякую. Чи можу я додати декілька речей, які Україна дає світу? По-перше, це українці. І я маю бути абсолютно чесним, коли кажу, що українці прекрасні. І в Британії нам потрібні люди в нашій економіці. І я сподіваюся, звичайно, що всі повернуться додому, але ми б могли б їх і залишити в Британії. По-друге, Україна надсилає сигнал всім диктаторам, всім потенційним агресорам про те, що будь-хто, хто хоче змінити міжнародні кордони силою, не зможе цього досягнути і залишитись безнаказаним. І це дуже важливо, і ви платите за це величезну ціну. Дякую.